Усім привіт, наші любі підписники ZT Group! Сьогодні хочу розповісти вам цікаву та захоплюючу історію, яка відбулася у нас на виробництві. Кажуть, що в такі історії важко повірити, або таких історій взагалі не буває. Але одного разу таке все ж таки відбулося. Тож поїхали, а перед цим підпишись на канал, постав вподобайку. Одного ранку на ZT Group прийшло гаряче замовлення на виготовлення великих шківів. Ми одразу почали робити 3D-модель для обробки та видавати креслення на заготівельну ділянку. По технічному завданню цей шків буде багатокомпонентним та буде складатися з 4 деталей. А де Дмитро? Не знаю. Пішли пошукаємо на заготівельному. Пішли? Ага, ось він. Тільки що він робить? Дається великий шків. А, молодець. А на що йому та шапка? Тут ми почали різати усі компоненти, починаючи з великого вінця. Коли ми закінчували нарізати усі компоненти, наша команда на токарці вже готувала всі деталі під зварювання. Чекай, а що там у шпінелю? О, це ж наш переможний коментар! Вітаємо! Ви виграли наш мерч! А я нагадую, що ви теж можете виграти наш мерч. Для цього вам потрібно лише залишити коментар під цим відео, і може саме ви виграєте мерч наступного разу. До речі, ще хочемо подарувати мерч нашому глядачу, який завжди помічає якісь наші маленькі недоліки. Ну і звісно, потім почався процес зварювання. Перед цим процесом ми зібрали усі деталі в один шків, який складався з великого вінця, ободу, малого вінця та вісі, а потім поприхватували все. Після чого поклали на нього потужний шов. А далі нам треба було його проточити в чистову. О, диви, він шків уже у токарку поставив. А, молодець. Як він встигає? Тільки на що йому та шапка в плюс 25? Ми встановили цей шкіф у кулачки токарного патрону. Через великий діаметр деталі була певна низка питань з обробкою, бо виліт інструменту довелося робити дуже мінімальним, щоб можна було обробити шкіф, але нам все вдалося, та ми почали дооброблювати по першій стороні деталі. Перший інструмент був прохідний різець з механічним кріпленням та пластиною ВНМЖ 080412, який обробив торець та зовнішній діаметр деталі. Другим інструментом був розточний різець з пластиною CNMG 120408, який обробив виборки глибиною 5 мм. До речі, третім інструментом була так звана чашка з радіусом 6 мм, яка підібрала зварний шов та кінцево обробила торцьовий профіль. Четвертим був канавочний резець MG-MN500, де по назві можна зрозуміти, що він 5 мм шириною, який оброблює дві струнки для клинопасової передачі.
Після чого ми перевернули деталь для обробки з другого боку, в якому повторили всі попередні пункти, окрім розточного різця, яким вибирали глибину 5 мм. Потім в хід пішов розточний різець з пластиною DCMT 11T304, який розточив посадку під підшипники. Ну і вишенкою на цьому торті обробки став канавочний різець шириною 2 мм, який зробив дві канавки під стопорні кільця. Ось це і вся обробка на токарному верстаті. Далі його чекала фрезерна обробка з ЧПК. Ти диви, він же фрезерує. Коли він встиг його протокарити? І коли він встиг навчитися фрезерувати? І що то за шапка? Нащо вона йому? Щодо фрезерної обробки, нам треба було зробити небагато, тож ми взяли перший інструмент – центровку та зацентрували майбутній отвір. Після чого взяли свердло діаметром 8,5 мм. Потім взяли мітчик М10 та нарізали різьбу. А завершальною операцією було 3 пази, які ми зробили фрезою з механічним кріпленням та пластинами CVKT серії Hi-Fit. Ну ось і все з фрезеркою. Дмитро, коли ти це все встигаєш? Відчепись, в мене ще слісарка. А ось вже тут, любі глядачі ZT-груп, ми його послюсарили та проклеїли малярною стрічкою для того, щоб мати змогу його далі пофарбувати. Так, можемо. Скільки? Через скільки? Місяць? Та який місяць? Через рік. Не раніше. Все, давай. І що, Дмитро, прийшла зарплатня? Ну, звісно. Ось тобі ще і премія. А Я за ж що? за двох працював. Ще й у цеху постарався. Ну. Щось не вистачає. Ось така цікава історія, яку О. я вам розповіла про дружбу, яка відбулася у нас на виробництві. Ви можете запитати, а де ж тут дружба? А ось вона. Молодець. Пішли гроші ділити. Так. Ну що? Хто скільки заробив? Так, ні, диви. Це мені, а це тобі. Тримай. Шо? 2 гривні за цю всю роботу? Я хоч і пацючка, але ти, Дмитро, справжня криса, бляха смердюча. Не забувайте писати коментарі та ставити вподобайки. Не будьте щурами, підтримуйте український YouTube. Ну і саме головне, ми ваші ZT-груп.